будет галаны. Чао. Ты пожилий, в них рогів виростають, так? Вечером приймемо подогрів, і на ніч буде заплив. А потім зранку 10 кілометрів. Отак, одним поштовхом руки. Все буде добре. Ми тебе також любимо. Заберу одну. Я думаю, десь 1050 євро. І вони тут хочуть запровадити на утів. Да, ламайте їм плітку нахер, ламай її. Бортман. Спробувати посів такої сівалки. Ну дуже малий, як на мене. Мюллер, привода. І Порш. І ось воно. Чудо, яке являє Аверсангро. Оце так локація, куди це нас занесло. Антена є вже добре. Зв'язь з космосом будемо мати. Що там, щось по кругу є? А, тут якийсь труб, а? Басейн. Купатися будемо? На пробіжку сьогодні зранку. О, шезлонги. Всі діла. А це щось якесь патіо розбили. Гарна вечерінка, мабуть, була, а так і завершили. Все, ниряємо. Заплив буде, я думаю, 100%. Треба, да, з подогрівом 100%. Вечером приймемо подогрів, і на ніч буде заплив. А потім зранку 10 кілометрів. І все як по маслу. Оце бачите, які забори будують люди? Фух. Якусь спіральку, то все там. Рух насів. А він двосторонній, так? Да? Щоб і сусідам було гарно, і тобі. Ти поняв, які люди? Про сусідів думай. Про сусликів оцих польових, що там живуть, щоб їм теж гарно було. Сад там. Або сад там, а не сад. А що ти? Це нормально. Так, мені вже подобається. Матрас! А я думаю, чого нам не вистачає для м'якості. Так. Затворяємо. Так? Отак було? Що, що, що? Колодець. Колодець? О, це цей. Журавель. Добрий ранок! Тім Колоускапа, тім. Тім Кюлескапа. Ааа, Зодан! Good night! Да, yes? Yes. It's interesting apartment. Close? Що-що? Пустий, нема нічого? Ну, мусор то таке. Їх повсюду хватає, тих мусорів. Нічого, порядок наведемо. Українці вже прибули. Скільки воно там? Мінус 10 точно. Оце такий нюанс тут в Угорщині. У катані дорога. Корови якісь. Вони дивні. Оце подивимо, що вони до трупи. Лошадки. Може це один із тих, зі сторони? Так, ти з ним ще розпілкувався.
Тобто, бачу, в нього воно сіно. Тобто, може, закупив собі на той. Корова, бачу, як я. Давай. А як приблизити? Приблизити. Ну, скажи, що це за порода така? Такі, як індуски. А, зараз от ближче. Якісь рогаті, так? Да? Так, да, рогаті такі незвичайні. Бачиш, спочатку вони гоні, потім тут трошки пожили і в них крові виростають. Так? А коні, гляньте, а коні, бачиш, якісь, як в шубі. Да ладно. Да, така якась да. Порода. Якась така порода, що вона... Ні, то просто господар нормальний робить, так? Це щось якась юрта, може національна щось. Ну, теж пічка. А лак. Сікро! Алло! Зона! Traditional home. Національне будинок. Еко. Це гостинне місце, Гадеон. Панцю. Hungarian beef? Оце така штучка, напевно, для тих диків, що ми бачили. Алло, пожалуйста. Саня, а може ми такий колокол приліпимо на дах? Десь перелітимо. Олександр, ну що, набагато краще, ніж макдо? Звичайно. Національна традиційна угорська їжа набагато краще. Без неї це дуже смачно. Дякуємо за гостинність. Олександр, ти дякуєш? Звичайно, дуже вкусно, гарно, смачно, так? Різноманітні ковбаси, наступні страви. Смачно пообідали угорськими ковбасками. Це компенсація нам за проходження їхнього кордону, так? Такі нерви роблять, що просто такі. Тільки ковбасою угорською можна спасти. З бика. Сікру, ну що ти, ну? Все буде добре. Ми тебе також любимо. Оце мої хороші, такі красиві, такі мордаті. Заберу одну. Ти що, маленький отой. Оце наша загородна дача. Так вона виглядає. Словниковий запас угорської мови поповнився новим словом. Кьосе. Десь я його чув. Мабуть, в тому в золотому чи якому там віки, там що Грем Султан, там оце все. Десь вони там, мені здається, казали кьосе. Кьосе це по-угорськи дякую. Воно додавалось до слова хару мітер again. Хару мітер – це 3 метри, тому що у них тут все 3 метри треба. Інше вони не хочуть. Хару мітер – це англійська? Ні, це угорська, хару мітер. А яке ще ми слово знаємо? А, ще ми знаємо слово сікро. Це іскра.
Тому що того пса звуть Сікро. Десь тут наліво. Чого десь тут? Боже. Ти думаєш? Так. Да. Оце такі дороги, бачите? І вона зараз буде переходити у злітно-посадкову смугу. Оце такий будиночок може придбати. Я думаю, десь 1050 євро. Що це Угорщина? Це Європейський Союз, ти що прикалуєш? Це вже, мабуть, 1200 буде коштувати. Що тобі не подобається ціни? 1200 рукою, де ми живемо. Це в них такий пісок, розумієте? І вони тут хочуть запровадити ноутіл. Чи регенеративне землеробство. Наліщі такі, як у нас в парку залізна дорога. Да. Так. Тож вони під час Другої світової війни в нас спіздили, блядь. Поклали, так, да, вони ж розібрали ту дитячу залізну дорогу. Ти що, не знав? Вони ж з німцями були разом. Золото не бійся. Ми ще одну зробимо, якщо що. Якщо самі. Наш тут добре зробили. До самоліта прикріпить. Давай я її розверну. Давай. Отак. Одним поштовхом руки. Потрошку, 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 потрошку. І ми з'їмо ту окрошку, так? Так. Аверзагро надає крила. Чи то Red Bull надає крила? Да, ламайте їм плітку нахер, ламай її. Диски зроблені з хардексу. Вічні. І знову нашу сівалку взяли на буксир. Зараз будемо її штовхати в ремонтний бокс. Оце така гарна манітушка від компанії Axial. В Україні вона називається Astra. Допомагає нам заштовхати її. Кроком руш! Бачите, отак складається життя.
одні угорці блокують, інші розблоковують. І ось воно, чудо, яке являє Аверсагро. Начебто встановили. Ось буде так. Поруч з найкращими літаками стоїть цей зелений дракон, який буде робити підпал. Ось воно вже відбулося. Зібралися. Зібралися. Напрацювалися. Йдемо дивитися, що там поставили. Тут так все організовано добре. Це дійство відбувається на маленькому аеродромі. Перша експозиція, яка нас зустрічає, це експозиція компанії Аверсагро. На якій представлено каток причепний рублячий, діаметр барабана 550, 10 ножів, вірне розташування, стріптіл. Цей стріптіл заробляє гроші. 340 гектар вже одроблено. Після закінчення виставки відразу їде, ще 10 гектарів буде обробляти. Каток рублячий двохвалковий, навісний, 3 метри. Шлейфова борона 4,8 метра. Навісна. Балансири на передню навіску. І борона Айро. Разом з бункером для внесення. Добре. Або для посіву мілкосім'яних культур. Вже йде напружена робота з клієнтами. Привіталися стендом Аверсагро, йдемо далі. Аграр компані. Джон Дір стоїть. Напевно, розкидач. Тваринництво тут дуже розвинуте. Це кьокерлі. Ультима. У кого є бажання спробувати посів такої сівалки. Як на мене, цікавий варіант.
може щось і зробимо в цьому напрямку. Гідравлічне регулювання дозування. Гідравлічне регулювання турбіни. Турбіна, певно, саморобна, 4000 обертів максимум. Ну, саморобна, я маю на увазі, виготовлена компанією Кікері. Безпосередньо під свої агрегати. Двоточкована віска. Такий невеличкий болтик на таку конструкцію, ну це дуже сміливе рішення. Не знаю навіть, що сказати. Навіть не можу собі уявити, дивіться. І тут так само М12. Ну дуже малий, як на мене. John Deere. Чіпний проїскувач. Невеликий, як на мене. Három turnusban фог történni. Kaptak ilyen sárga, fehér és zöld parkszalagokat, amikor beléptek. A sárga, fehér és... Просто пласівал. Сарка весна. Ось єлензі, хоч мейк етказеші шарпон леснек майданок. Портман. 12:30-13:30. А, це такий варіант, зйомні диски, да? Можна або ставити танкер, або можна ставити диски. Цікава ідея. Ще додаткові диски, так? Для опрацювання. Ораш. Це, я так розумію, угорська жатва. Глибокорозпушувач John Deere і Horsch, причепний оприскувач Avatar 10-25 міжрядка. És szintén érdemes szolgálati közlemény, hogy ha tolmácsolásra van valakinek szüksége, akkor itt középen találhatja a tolmácskészülékeket. Angolról magyarra, magyarról angolra fordítunk, illetve a kabinban majd cseh nyelven is lesz tolmácsolás. Tehát akár cseh, akár magyar-angol nyelven valakinek szüksége van tolmács készüléknek, így közé fel vehet magához készüléket. So if anybody needs an interpreter service, here you can find the devices in the middle, and you can get it if you need. Сірка. Да, тиск, напевно, дуже великий. Використовувати такі переніс ваги всього бункера. Мюллер, привода
Отже, викуплена Хоршео чи Трімблом, напевно. Три секції бак, нержавіючої сталі, катушки. А, ні, пластикові, це розподільники нержавіючі. Oh, God. Oh, God.